цей світ то не про вас. Ні, ну так правильно, так регіонам і давайте. Ну, а і оцією книжкою по голові. А ви їм голові. Там прочитаєте, скажіть, скажете, що люди пишуть від про вас. Від вас скажу. Давайте, передам. Давайте гроші. Нам цей. Не треба мертвий світ, я хочу живий світ. У нас Україна і так ледь не мертва. Ну, а нам треба, щоб була жива, квітуча, радісна правильно, і перспективна. Правильно, а не мертвий світ. За 20 років став одні, мертвий світ. Правильно, а наше завдання, щоб був не мертвий світ, а живий світ. То, що пане ви зробили, Валентин, про то ми вас і пишемо. Правильно я кажу чи ні? Неправильно. А то мертвий світ, живий світ має бути. Правильно.